Слава Україні! Розпочалась 293-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати удари по об'єктах цивільної інфраструктури та по мешканнях мирного населення на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. На інших напрямках ворог намагається стримувати дії підрозділів Сил оборони України, здійснює обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж усієї лінії зіткнення. Проводить інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів – Новоселівське, Стельмахівка, Новоігорівка, Макіївка, Червонопопівка і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Соледар, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Майорськ, Авдіївка і Мар'їнка Донецької області. Протягом доби противник завдав 7 ракетних ударів, 5 з яких по цивільній інфраструктурі міста Костянтинівка Донецької області, а також здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по місту Херсон. Є втрати серед мирного населення. Залишається загроза завдання ворогам авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. За минулу добу ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районах населених пунктів серед Набуда та Рясне Сумської області, а також Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Гатище, Волохівка, Охрімівка, Чугунівка, Амбарне, Дворічна, Кам'янка, Харківської області. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків та всього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів – Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Новоєгорівка, Макіївка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів – Терни, Ямполівка, Торське Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли з танків артилерії різних типів районів майже 12 населених пунктів, зокрема Верхньокам'янка, Виємка, Спірне, Білогорівка, Веселе, Соледар, Бахмутське, Підгороднє, Бахмут, Часів'яр, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії районів майже 20 населених пунктів, в тому числі Залізне, Нью-Йорк, Красногорівка, Бердичі, Веселе, Авдіївка, Опитне, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка та Мар'їнка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив обстріли з артилерії різних типів районів населених пунктів – Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Причистівка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому напрямку противник здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії населених пунктів – Времівка Донецької області та Зелене Поле, Новопіль, Новодарівка, Малинівка, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Чарівне, Білогір'я, Малотокмачка, Оріхівка, Малі Щербаки, Кам'янське та Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Херсонської області, що межують з лінією зіткнення. Найбільше постраждала Антонівка, Чорнобаївка та місто Херсон. На Херсонському напрямку командування російських окупаційних військ здійснює ротацію окремих підрозділів. Окупанти, які прибувають у тимчасово захоплені населені пункти, заселяються у залишені та примусово звільнені місцевими мешканцями помешкання. Крім того, 10-11 грудня помічено відведення окупантів з районних населених пунктів Новомиколаївка та Михайлівка Херсонської області. Російські окупанти продовжують використовувати інфраструктуру лікувальних та санаторно-курортних закладів на тимчасово окупованій та зайнятій територіях України. Для надання кваліфікованої медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Так, у місті Луганськ один із корпусів пологового будинку окупанти переобладнали під військовий шпиталь. А у місті Мелітополь у якості військового шпиталю використовується приміщення дитячого санаторію. Для надання медичної допомоги залучається медичний персонал з Російської Федерації.
Авіація сил оборони протягом минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили 2 пункти управління та 6 районів зосередження особового складу російських окупантів та склад паливно-мастильних матеріалів. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!